В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Ізмаїл відзначив 432-ту річницю з дня заснування. У День міста в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась традиційна регіональна виставка «Буджакська палітра». У День міста в Ізмаїлі за багаторічною традицією проходили численні спортивні змагання. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! 1 жовтня Ізмаїл відзначив день народження, 432-ту річницю з дня заснування. У зв'язку з ситуацією в країні та враховуючи умови воєнного стану, урочистості пройшли за скороченою програмою. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента. Ізмаїл – місто на півдні Одеської області, найбільший український порт на Дунаї, перлина Бессарабського краю. Сьогодні Ізмаїл динамічно розвивається, зміцнює свій економічний, соціальний та культурний потенціал, привертає величезну кількість туристів, як з України, так і з інших країн світу. 1 жовтня це прекрасне місто відзначає свій день народження – 432-ту річницю з дня заснування. На жаль, цьогоріч у зв'язку з ситуацією в країні заходи проходили в умовах воєнного стану та за скороченою програмою. Святкові заходи розпочалися на площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка. О 10-й годині ранку тут стартував загальноміський мітинг-концерт. Символічною піснею про Ізмаїл відкрила захід викладач школи мистецтв імені Сергія Малаховського Олена Онищенко. Відновлення Україною незалежності відкрило для населення краю та міста нові можливості і перспективи. Сьогодні сучасний Ізмаїл – великий портовий і культурний центр на півдні України. Він по праву вважається одним із найзеленіших міст країни, а у 2020 році місто увійшло до топ-11 атмосферних українських міст в рамках проєкту «Місто України. Національний вибір». Ця територія має довгу історію із численними війнами і десятиліттями мирного розвитку. З 9 по 10 століття ці землі були в складі Київської Русі. Пізніше входили до Галицько-Волинського князівства, а з 15 століття – до Молдавського князівства. У другій половині 15 століття на землі Бессарабії прийшла Османська Туреччина. Поселення на місці сучасного Ізмаїла перше згадано під назвою Ісмаїл-Гечіді – переправа Ізмаїл в Османському реєстрі 1542 року та документі 1560 року. А капельно гімн України прозвучав у виконанні народного тріо «Берегиня». Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм їм і браття у своїй сторонці. Слова привітання на адресу ізмальчан звучать від міського голови Андрія Абрамченка. Прийміть щире вітання з днем народження нашого рідного міста. 432-ю річницею з дня заснування. День народження рідного міста завжди особливе свято для всіх нас. Це свято тих, хто відчуває себе частиною великої дружньої родини і пишається тим, що він ізмаїльчанин, що він українець. У своєму виступі очільник міста подякував Збройним силам України та захисникам ізмальчанам, які боронять наше місто та країну на передовій. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України життя нашої громади змінилось. У важкі часи Ізмаїл став надійним прихистком для тисячі людей, які знайшли тут дім, друзів, роботу та підтримку. Наші захисники і ізмаїльчани на передовій боронять рідну Україну. А кожен з нас на своєму місці працює задля перемоги.
Ми віримо Збройним силам України. Щодня вдячні нашим захисникам за кожен світанок, за впевненість в перемозі, яку вони нам дають. Привітати Ізмаїл зі святом завітала директор департаменту фінансів Одеської військової адміністрації, депутат Одеської облради Марина Зінченко. Я від імені голови обласної військової державної адміністрації, від імені Максима Марченка, від імені голови Одеської обласної ради Григорія Діденка, від всього депутатського корпусу Одеської обласної ради, від себе особисто, хочу привітати вас в цей день, всім святом, та бажати всім нам однієї перемоги на всіх і мирного неба, а кожному жителю Ізмаїла добра, процвітання, здоров'я. А команді під головуванням Андрія Абрамченка хочу побажати так тримати. Тому що я пам'ятаю Ізмаїл 98-го року і Ізмаїл 2022-го року. Це все тільки завдяки плідної роботи команди під головуванням Андрія Абрамченка. За дорученням голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, подякую за виконання високопрофесійних обов'язків в умовах воєнного стану, значний внесок у соціально-економічний розвиток міста Ізмаїл, патріотизм та важливий вклад у спільну перемогу, нагороджено мера Андрія Абрамченка та голову Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева. Цінним подарунком від голови Одеської облради нагороджений секретар міськради Сергій Чмига. Команді «Ізмаїл» дякуємо за роботу, а вам всім самого найкращого. Зі святом вас! Зранку керівництво міста привітало всіх почесних громадян Ізмаїла. На жаль, не всі з них змогли бути присутніми на святі. У заході взяв участь лише Колесников Анатолій Юхимович. Міський голова особисто привітав його зі святом та вручив квіти. Девіз міста Ізмаїл, вписаний на його штандарті «Віра, воля, перемога», передає характер спрямованого в майбутнє динамічного, повного оптимізму міста. І тільки нашими спільними зусиллями ми зможемо захистити Ізмаїл від російської агресії та перетворити його у місто європейського рівня і значення. Ізмаїл разом з усією країною бореться і переможе. В ході святкового міні-концерту лунали патріотичні пісні та пісні про Ізмаїл у виконанні Ірини Віркуцим, Олесі Кічук, народного тріо «Берегиня» Олени Оніщенко, дитячого вокального ансамблю «Капітошка», гурта «Крізь небо» та Івана Носика. По завершенню міні-концерту вихованці палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової у гарно вбраних українських костюмах урочистою ходою пронесли по проспекту Незалежності одразу два прапори – прапор України та прапор Ізмаїла. Задля забезпечення порядку на дорозі колону очолював автомобіль патрульної поліції. Фінальною крапкою загальноміського мітингу стало покладання квітів до підніжжя пам'ятника невтомному борцю за свободу України Тарасу Григоровичу Шевченку. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Руслан Гуцало. Спеціально для програми новин.
1 жовтня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося яскраве та масштабне відкриття традиційної регіональної виставки відомих художників Придунав'я під назвою «Буджахська палітра», присвячена 432-й річниці від дня заснування міста Ізмаїл. Експозицію склали 64 твори живопису графіки від 33 видатних художників. Подробиці дивіться далі. 1 жовтня у День міста в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося яскраве та масштабне відкриття традиційної регіональної виставки відомих художників Придунав'я та України під назвою «Буджацька палітра», присвячена 432-й річниці від дня заснування міста Ізмаїл. Вітальним словом відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова. 1 жовтня Ізмаїл відзначає свій день. Ізмаїл відзначає свій день народження. І кожен рік, 2001 року, у залах Ізмаїльської картинної галереї імені Емілії Євдокимової ми відкриваємо виставку «Буджахська палітра». Від імені міського голови Андрія Абрамченка учасників регіональної виставки привітав його заступник Сергій Лузанов. І сьогоднішня експозиція, вона саме про те, що за будь-яких обставин люди продовжують жити. Щиро вітаю всіх нас з тим, що ми зустрічаємо таке складне, але таке важливе свято нашого міста, його день народження. І повторю слід за міським головою, що маємо сподівання, що наступний день народження нашого рідного міста ми будемо святкувати як переможці над російською ордою під мирним українським небом, насолоджуючись тією красою, яка є навколо нас. Відкриттям заходу послужив народно-художній колектив, хореографічний ансамбль «Радуга», лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, художній керівник Ольга Тихонова, хореограф Ірина Полякова, палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової, станком «Україна – це ми». «Буджахська палітра» – традиційна виставка відомих художників Придунав'я, традиційно присвячена Дню міста і проводиться в залах обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, присвячена 432-й річниці заснування міста. Кожний рік до Дня міста ми відкриваємо цей проєкт «Буджахська палітра». Чому він такий важливий? Тому що він раніше об'єднував тільки митців, які живуть тут, у нашому краї, у нашому регіоні, на півдні Одеської області. А зараз, уже у цьому році, він об'єднав усі куточки нашої країни. Незважаючи на ситуацію, 33 художники з Арциза, Ізмаїла, Кілії, Одеси, Рені, Чорноморська, Харкова представили 64 твори живопису та графіки. Різноманітні за технікою, стилем, настроєм і тематикою, вони об'єднані любов'ю до рідного краю, натхненням від краси природи, жагою творчого пошуку. Тематика робіт різноманітна – пейзажі Придунав'я, натюрморти, портрети, філософія. Різні по стилю, настрою, техніці, але об'єднані любов'ю. Хочу поздравити з нашим днем рождения нашого города, з днем города і работников картинної галереї, що слава Богу, що по милості Божій, по покровам Пресвятої Богородиці, у нас є можливість продовжувати творити це творчество, показувати людям великолепні галереї. Бажаємо всім вам і собі в першу чергу миру, любви і радості творчества, щоб усі негаразди прийшли, як у полі туман. Да? Один із символів нашого міста, можна сказати, одна із візиток нашого міста – це храм Покрова Пресвятої Богородиці. І зараз, в це складне час, ми всі сподіваємося на те, що Пресвятая Богородиця іменно своїм покровом зберігає наш міст. І зараз ми бачимо, що поки що наш город хранит.
И я от всей души желаю того, чтобы и дальше наш город находился в безопасности и поскорее вообще в нашей стране наступил мир. И благодарю Ирину Игоревну и вообще весь коллектив картинной галереи за то, что вы во все времена, несмотря на сложности, находите время для того, чтобы создать этот праздник души. Буджакська палітра є вагомим внесок у розвиток українського мистецтва. Багато художників отримали багато нагород, приймали участь у міжнародних всеукраїнських виставках та пленерах. На цій виставці музи не мовчать. Художники, графіки, художники, живописці. Вони представили свої роботи, які дуже виразно показують наш край, красу нашого краю, гармонійність його, його барвистість. Видатні художники та майстри пензля Бессарабського краю закохані у природу. І це кохання породжує прекрасні полотна, поетичні, світлі, сповнені радістю відчуття, краси навколишнього світу. Вони доставили присутнім ізмаїльчанам та військовим естетичну насолоду. Це супер. Я хочу сказати, що це супер. Добре, що у нас люди, розуміючі, люди приходять, спілкуються, бачать це все. Все, що хорошо, що ми це все можемо зберегти в нашому місті. Хочу привітати всіх мешканців Ізмаїла з цим святом, з днем народження. Просто день народження – це добре, а 432-й день народження – це дуже добре. Це означає, що місто розвивається, стає красивішим, щось в ньому змінюється. А якщо змінюється одне місто, змінюється область, змінюється вся країна. І я хочу побажати, щоб так і продовжувалось, щоб наша країна зміцнювалась. И мы перемогли за допомогою цього війні. Поздравляю всіх жителей Ізмаїла з Днем города, потому что сегодня праздник, знаменитый день. Я желаю всем сил, чтобы все было хорошо, и пускай освобождают все наши территории, чтобы наша Украина была целостная. И главное верить, быть здоровым и всего самого лучшего. Незважаючи на буремний і невизначений час, вернісаж «Буджакська палітра» демонструє високий рівень творчого зростання Бессарабської школи живопису. Правда, відвертість, висока майстерність і хороший смак завжди будуть цінитися. На виставці було дуже багато наших прекрасних художників, які основали знамениту школу, дуже багато учеников достигают больших результатов по всему миру, и это заставляет гордиться нашим городом. Я благодарна Ирине Игоревне, что она объединяет нас, что она поддерживает вот эти традиции, которые в Измаиле существуют. И что она занимается нашими детками, потому что очень важно передавать нашу культуру нашим детям. Они наше будущее. И от того, что мы заложим в них сейчас, от этого зависит наше будущее и будущее наших детей, и будущее нашего города. Крім того, на відкритті регіональної виставки «Буджакська палітра» виступив народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Радуга» вже з композицією «Сповідь». Того виступили ансамбль естрадного танцю «Драйв», лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, керівник Ірина Тереземан, палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової з композицією «Україна». Так
Також виступив ансамбль сучасного танцю ритму «Народний художній колектив», лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, золотий призер чемпіонату Європи, срібний призер чемпіонату світу. Керівники – Тамара Балтакова, Злата Балтакова. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової з композицією «Українські розваги. Іграшка-мотанка». Нам сьогодні випала честь виступити на концерті в картинній галереї імені Емілії Євдокимової. Дуже раді, що ми знаходимося у цій красі. Наші діти з задоволенням прийняли участь у цьому заході, такому приємному, такому величному. Дякуємо всім працівникам картинної галереї та особисто Ірині Ігорівні. Дорогой город, я хочу поблагодарить тебя за вдохновение, которое ты даришь нашему коллективу. Благодаря ему появляется много хороших танцев, но не только танцев, но и картин. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завжди з масштабом підходить до організації різноманітних заходів з оригінальними програмами. Кожне відкриття виставок масштабного рівня – яскраве та захоплююче для кожного поціновувача мистецтва. Мені хотілося б побажати усім нам, тим, хто керує і створює цей проєкт «Буджакська палітра», щоб у наступному році, може, до нас приєдналися вже не тільки митці з різних міст нашої країни, а також із різних країн, які населяють і знаходяться на березі річки Дунай, європейські країни. Ласкаво просимо вас у наше місто Ізмаїл і бажаємо усім вам миру та блакитного неба. Сніжана Щербин, Руслан Гуцало для програми новин. Цьогоріч в умовах широкомасштабної військової агресії Російської Федерації проти України ізмаїльчани завдяки мужності Збройних сил України відзначили 432-ту річницю від дня заснування рідного міста з великою спортивною програмою. На різних майданчиках відбулися турніри, чемпіонати та першості з різних видів спорту. Докладніше дивіться далі. У День міста в Ізмаїлі за багаторічною традицією проходили численні спортивні змагання. Цього року в умовах широкомасштабної військової агресії Російської Федерації проти України ізмаїльчани завдяки мужності Збройних сил України відзначили з вірою у перемогу України 432-ту річницю від дня заснування рідного міста. Без численних концертів, творчих фестивалів та народних гулянь, але з великою спортивною програмою. На різних майданчиках відбулися турніри, чемпіонати та першості з різних видів спорту. Так, 1 жовтня у спортивній залі «Авангард» пройшов міжрегіональний турнір з Годзюрю «Карате Бесарабії Опен». У спортивній залі «Стежинка» проходила першість міста з дзюдо серед юнаків та дівчат. У спортивно-оздоровчому центрі міського відділу освіти відкрита першість ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи з баскетболу 3x3. Серед спортсменів 2007, 2008 та 2009-2010 років народження. На центральному стадіоні 1 жовтня відшумів турнір з футболу серед спортсменів 2006-2008 років народження, в якому зіграли команди «Стяуа» та футбольний клуб «Ізмаїл», а також вихованці Ізмаїльської та Татарбунарської дитячо-юнацької спортивних шкіл. У Палаці спорту відбувся відкритий ринг з боксу та фестиваль з художньої гімнастики «Юні Грації», у якому виступили вихованки Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи.
Спортивна субота завершилася на великому полі центрального міського стадіону яскравою товариською зустрічею команд футбольного клубу «Ізмаїл» та «Дунай-Моряк», у якій з рахунком 0-2 перемогли дунайці. Наступного дня, 2 жовтня, у Палаці спорту на Килим вийшли борці. Давай, Богдан, давай! На центральному стадіоні 2 жовтня бігуни вийшли на дистанції 1, 3 та 10 кілометрів. За словами заступника міського голови Сергія Лузанова, наше місто, не дивлячись на повномасштабне вторгнення країни-агресора, все ж таки продовжує підтримувати традиції. І маємо сподівання, що у наступному році ми відзначимо день народження Ізмаїла разом із нашою перемогою. Зазвичай день народження міста ми зустрічали в тому числі легкоатлетичними змаганнями, серед яких були і півмарафони, і марафони навіть. Але наразі наша держава переживає дуже складні часи. Ми переживаємо широкомасштабну російську агресію, яка ставить собі за мету знищення нашої держави, наших людей, взагалі пам'яті про нас. Тому ми маємо згадувати ті часи і сподіватися на те, що завдяки Збройним силам України, завдяки територіальній обороні, завдяки Національній гвардії, завдяки всім, хто бореться і перемагає, переможе і наше місто. Тому щиро вітаю вас з тим, що не дивлячись на жодні складні обставини, сьогодні ми таки біжимо. Так. Можливо, не біжимо так далеко, як хотілося б, але тим не менше традиція жива. І маємо сподіватися, що вже наступного року ми всі будемо святкувати день народження міста разом в державі, яка переможе свого ворога і буде мати щасливе майбутнє. Тож марафон спортивних заходів, присвячених 432-й річниці з дня заснування Ізмаїла, в умовах широкомасштабної військової агресії Російської Федерації проти України, став можливим завдяки мужності та героїзму наших Збройних сил України та свідченням життєвої стійкості українців та ізмаїльчан, зокрема, а також показником твердої впевненості в те, що наш народ непереможний. Катерина Кисельова, Наталя Маленко, Руслан Гуцало для програми новин. До уваги водіїв! З 1 жовтня вмикаємо ближнє світло фар. Нагадуємо учасникам дорожнього руху. Згідно з пунктом 9.8 правил дорожнього руху, денні ходові вогні або ближнє світло фар має бути увімкнене поза населеними пунктами у будь-який час доби з 1 жовтня до 1 травня. Саме у цей період видимість через погодні умови знижується, а світловий день скорочується. Такі заходи вживаються для підвищення безпеки руху на дорогах та забезпечення достатньої видимості автотранспорту для всіх учасників дорожнього руху. Знання іноземних мов допомагає прикордонникам із Ізмаїльського загону порозумітись з колегами інших держав. Враховуючи те, що Ізмаїльський прикордонний загін має спільну ділянку державного кордону з Румунією та Республікою Молдова, знання мов цих країн просто необхідне. В прикордонному загоні функціонує підрозділ міжнародного співробітництва, який приймає участь в організації та забезпеченні міжнародних зустрічей прикордонних уповноважених різних рівнів, на які обговорюється низка питань, порядок взаємодії між прикордонними підрозділами, спільна охорона державного кордону, спільні навчання тощо. До таких заходів залучаються особи, які забезпечують переклад. Тож сьогодні із певністю можна констатувати, що завдяки тісній співпраці з прикордонними органами та підрозділами сусідніх країн державний кордон надійно захищений від протиправних посягань. І в цьому не остання роль перекладачів. Рятувальники продовжують проводити роз'яснювальні бесіди з жителями міста Ізмаїл. Попри те, що на дворі вже осінь, пожежонебезпечний період ще й досі триває, а ще це означає, що природні екосистеми вразливі до вогню. Суха рослинність може спалахнути від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини здатна поширитись на велику площу, знищуючи все на своєму шляху. Переважна кількість займань трапляється через легковажність громадян, котрі не зважають на чисельні застереження рятувальників і продовжують наводити лад
на своїх земельних ділянках та прилеглих територіях шляхом випалювання сухостою. Спілкуючись з громадянами, рятувальники розповіли про статистику пожеж, що виникали внаслідок спалювання сухої трави, та нагадали, що самовільне спалювання рослинних залишків несе за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Під час профілактичної роботи фахівці ДСНС вручили розбовникам листівки з основними правилами пожежної безпеки у екосистемах. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 41 гривня 20 копійок, продаж 42 гривні. Євро – купівля 39 гривень 50 копійок, продаж 40 гривень 80 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, в день 18-20 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер північно-західний 6-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, в день 15-17 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті smltv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі!